Росія – країна-терорист. Референдум – білет в один кінець. З такими плакатами переселенці з Луганщини вийшли на акцію проти незаконного референдуму. Ігор прийшов з донечку, який ще не має й 2 місяців. Батько 2 дітей каже, їхнє майбутнє бачить тільки в Україні. Это, скажем так, псевдореферендум, да, который, естественно, никем не будет поддержан, никакой властью. Я думаю, что нам лучше жить. Я уверен, что нам лучше жить. Это в составе Украины, вот, под украинским флагом, с нашим менталитетом, с нашими обычаями, с нашей культурой. Мы никогда не будем одинаковыми с русским миром. Город разбомбленный, в городе нет никакой инфраструктуры. Ніяких робіт там не производиться. На акцію прийшли понад 20 людей. Псевдореферендум – це взагалі незаконне дійство, можна так сказати, Російської Федерації, яка на сьогоднішній день вторглася в територію нашої рідної України і насильним путем хочуть приєднати наші території до себе. Ну, мабуть, навірно, наші території їм народ наш і не потрібний, а потрібна сіра зона. Співорганізаторка акції Тетяна Грачова каже, до прикладу, із Сєвєродонецька виїхали 120 тисяч людей. Лишилось близько 10 тисяч. Сєвєродонецьк, Луганщина, Рубіжне – всі міста, які знаходяться зараз під окупацією, це українські міста. І ми не визнаємо того цирку, того референдуму, який вони проводять. Нам відомо, що ті, хто залишився, використовують наше прізвище і голосують замість нас. Незаконні референдуми про приєднання до Російської Федерації на окупованих територіях проходять з 23 по 27 жовтня. Як розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, про жодну таємницю волевиявлення там не йдеться. Люди голосують на вулицях, а по квартирам представники так званих виборчих комісій ходять з озброєними російськими військовими. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас. Yes.